8:00 на годинку, а це час для другого випуску новин на телеканалі UA Чернігів. Вітаю вас. У студії з вами Дар'я Янушкевич. Павло Халімон потрапив до списку партії «Слуга народу» на дочасних виборах до Верховної Ради. Вчора, 9 червня, на з'їзді політсили оголосили першу сотню списку. На якому місці у списку Павло Халімон – поки що невідомо. Також на з'їзді представили імена частини кандидатів від «Слуги народу» по мажоритарних округах. Кандидатів на чернігівських округах не назвали. Нагадаємо, Павло Халімон на президентських виборах був офіційним представником Зе-команди в Чернігівській області. Після завершення другого туру президентських виборів, на яких переміг Володимир Зеленський, UA Чернігів неодноразово намагалися записати інтерв'ю з Павлом Халімоном. Спочатку він обіцяв розповісти про Зе-команду в області після інавгурації Володимира Зеленського. 22 травня він сказав, що дасть інтерв'ю 27 травня. Після цього зв'язатися з ним ми не змогли. Більше інформації про Павла Халімона читайте у нас на офіційному сайті suspilne.cn.media. З 33 мотоквадроциклів і багі до фінішу дійшло 28. 5 через аварії на гоночній трасі зійшли з дистанції. Так завершився другий етап чемпіонату України з баги. Чемпіонат проводився на території Чернігівської та Сумської областей. За 3 дні гонок спортсмени подолали 530 кілометрів бездоріжжя. Просто была последняя гонка, я боролся за время, хотел показать хороший результат, вот, но, к сожалению, я допустил ошибку в одном месте, не снизил скорость и не выбрал правильную траекторию движения. Попал на трамплин, меня подкинуло, потом меня перевесило переднюю часть квадроцикла, и квадроцикл, я вылетел, квадроцикл сделал сальто и упал на меня. Очень сильная боль в спине и пояснице. Еле доехал. Олександр Резник повернувся з гонки перед останнім. Незважаючи на травму, доїхав до бази. Якщо б не приїхав і зійшов з дистанції, йому б не зарахували результат. За кілька хвилин його оглядає лікар. Попередньо у спортсмена переламані ребра. Це не єдина травма в цій гонці, каже Олена Власенко, одна з організаторів змагань. Ці змагання – це, мабуть, найбільш найважчі, найекстремальніші змагання в Україні, які тільки можуть бути для таких класу техніки, для квадроциклів, мотоциклів. Були травми, у нас декілька є переломів, але навіть з такими переломами, уж там розтягненнями, все одно спортсмени їхали до останнього. Гонщик з Чернівців Олег Старчук з гонки зійшов у останній день. Ми розбили радіатор і зламали рейку рульову. Ну, там немає, воно там, да, під низом, і вона не, бачите, фар немає, лишилася тільки зверху така захист для того, щоб можна було їхати, і все. Але в цілому гонкою дуже задоволений, каже Олег Старчук. Бачу лише позитив у всьому, і в гонці, і в відпочинку, і місце розташування, організатори, все було very good. Механіка Сергія Мазурця водії називають тут богом техніки. Кажуть, якби не він, до фінішу б не доїхали. Сам Сергій каже, після змагань тут була гора техніки. Вчора, коли машинка заїхала без частини підвіски, прийшлося, думали, де ж брати железо, без підручних, думали, ось цей балкон позаїмствувати. Ну, слава Богу, обійшлися без нього. Там знайшли пару дверей якихось, сварили, і машинка поїхала. Оторвані рычаги, розбиті радіатори, машинки на трьох колесах або на двох, доїжджаючи сюди. Стартували в п'ятницю 9 екіпажей. К фінішу добралось раз, два, три, чотири. Поломки були чому? Тому що траса для ребят була складна, так як я говорив, вони не очікували, що буде так. Ліс був складний, плюс дощ був, застав на два заїзди. Я думаю, на следующий год сюда вернемо ще етап, а возможно, чемпіонат Європи привеземо. Серед спортсменів на мотоциклах переміг многоросіверець Євген Бурико. Це його п'ята баха. Він і допомагав обирати трасу для змагань. Каже, вибирати трасу і їхати нею під час гонки – це дві великі різниці. Чесно говоря, я сам удивлен трасою, тому що вона вийшла доволі така жорстка. Розслаблятися взагалі нігде.
И она, естественно, каждый круг менялась в плане, ее разрывали, ее там где-то оптимизировали, где-то там, в общем, везде в лесу очень много корней, которые такие внезапные. Ну, в общем, ну, это показывает по поломкам машин. Я без, да, кстати, прошел безопасно, ни разу нигде не упал. Переможцями тут можуть стати як і вже такі професійні досвідчені спортсмени, так і, як показує досвід, і ті учасники, от у нас є перший раз приїхали, але вони правильно приїхали, не допустили помилок, зберегли техніку, проїхали всі три дні, і вони зайняли, ну, в першу п'ятірку зайшли, це 100%. Тетяна Лось, Віталій Коровко, новини на ЮА Чернігів. Підсумки чемпіонату України з Бахи. Серед мотоциклів перше місце у Євгена Бурики з Новгорода Сіверського. Серед кросових квадроциклів перемогу здобув Сергій Ільченко з Києва. На квадроциклі переміг киянин Олексій Щербаков. У змаганнях багі перше місце у киянина Дмитра Деревовкова. І на супербагі переміг Богдан Зирін також з Києва. Сьогодні троє патрульних змагатимуться на чемпіонаті України серед патрульних поліцейських зі стронгмену. Змагання відбудуться на острові Хортиця Запорізької області. Чернігівщину представляють троє бійців підрозділу тактико-оперативного реагування – Євгеній Іващенко, Антон Дмитренко і Олександр Шестак. Всі троє змагатимуться зі стронгмену вперше. Тренувалися поліцейські 2 місяці двічі на тиждень. Готував їх до змагань 4-разовий чемпіон світу і заслужений майстер спорту Олександр Пеканов. Як пройшов чемпіонат, розкажемо вам у вечірньому випуску новин. А заключний випуск ранкових новин понеділка дивіться в ефірі о 8:30.